Вітаю, ви дивитесь новини у студії Діана Ярошенко. Медичне обладнання швейцарського виробництва вартістю майже 1 мільйон гривень передали до Тернопільської міської дитячої лікарні. Це апарат для штучної вентиляції легень «Хамільтон» та пульсоксиметр, повідомив головний лікар цього медзакладу Андрій Артемович. Як працює обладнання та яким пацієнтам може допомогти, дізнавалася Анастасія Чачко. Медичне приладдя застосовуватимуть в інфекційному відділенні анестезіології та інтенсивної терапії Тернопільської міської дитячої лікарні. Завідувач відділення демонструє обладнання, каже, з його допомогою діти зможуть швидше одужувати. Один апарат, як ви бачите, штучної вентиляції легень. Це інтелектуальний апарат, який думає навіть за лікаря і допомагає важким діткам швидше почати власну вентиляцію. І таким чином швидше одужувати. А це другий апарат отримали Масімо. Це також один з найкращих слідкуючих апаратів. Показує частоту серцевих скорочень, пульсовий індекс, наповнення крові киснем. У цьому відділенні це другий апарат для штучної вентиляції легень. Перший прилад вітчизняного виробництва, каже головний лікар Андрій Артемович. За його словами, ним лікарі користуються впродовж 14 років. Дана апаратура є трошки обмежена, вона може наносити травму пацієнту тому, який має скомпрометовані легені, на жаль. Хоча, звичайно, можна підбирати такі режими, які цю травму зменшать до мінімуму. Проте якась потенційна невеличка небезпека завжди зберігається. Апаратура, яку ми сьогодні отримали, це виключає. На сьогоднішній день ми цілковито можемо експлуатувати апаратуру попередню і апаратуру нову. Кошти на медичне обладнання виділив благодійний фонд «Приватбанку». Допомагати просто, повідомила керівниця Тернопільського відділення банку Юлія Хаєцька. За її словами, цьогоріч вдруге передають допомогу у цю дитячу лікарню. Фонд наповнюється всіма українцями по цілій країні. І вже безпосередньо в кожній області, як в міських, так і в дитячих лікарнях, ми вивчаємо потреби, яке обладнання необхідне, яке вкрай необхідне. Ми вже вдруге в цьому році вручаємо допомогу для дитячої міської лікарні. В лютому під час епідемії кору було закуплені медикаменти, які допомогли діткам одужати. Анастасія Чичко, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль. Благодійний фонд «Приватбанку допомагати просто» діє з 2011 року. Його створили, щоб допомагати українській армії, пораненим бійцям на сході України, важкохворим дітям і дитячим будинкам, каже Юлія Хаєцька. За її словами, на сайті благодійного фонду можна побачити, на які програми триває збір коштів, скільки грошей перерахували та куди їх зібрали. У Тернополі презентували роботи митців зі Словаччини, Німеччини та України. Це виставки проєктів учасників другої міжнародної програми мистецької резиденції імені Назарія Войтовича. Впродовж місяця вони проживали в резиденції в селі Травневе на Збаращині. Там створювали свої роботи і сьогодні продемонстрували їх в арт-галереї «Бункермуз». Участь у програмі взяли четверо митців. Рената Пінтерова приїхала зі Словаччини. Каже, її проєкт складається із двох частин. Я мала справу з двома темами, тобто зв'язок між природою і технологіями. Технології відображають чоловіче начало, мужність, військову силу та енергію, які поєднуються зі свого роду природними, духовними елементами, які символізують жіночність. Тобто це взаємозв'язок. На цих принтах зображені мої перші креслення, які я намалювала тушшю, після чого я їх трансформувала у 3D-формат і надрукувала. І також мої керамічні вироби візуально пов'язані з тим, що зображено на малюнках. Євгенія Антонова, художниця із Києва, розповідає, в якому напрямку працювала в резиденції впродовж місяця. На цій резиденції я працювала над проєктом, який називається «Лінії розмежування». Він присвячений людям, яких змусили покинути свої дома після Другої світової війни та їх виселяли з Польщі. На жаль, історія продовжується, і зараз також люди вимушені, їх змушують покидати свої дома. Але я розповідаю цю історію не за допомогою фігуративного мистецтва, а за допомогою безпредметного.
Координаторка резиденції Людмила Нечай каже, цього літа це вже друга міжнародна програма. Це у нас називається обмінна програма. Це означає, що взамін на те, що в нас митці приїжджають з Словаччини, з Німеччини, ми відправляємо українських митців в Словаччину, Німеччину також в резиденції. Наші резиденти всі, з якої б країни вони не приїжджали, вони всі працюють на контексті, в який вони потрапляють. Тобто в селі Травневому у нас є кілька різних тем, з якими працюють митці, залежно від того, що їх більше цікавить. Одна із тем – це в нас є переселення, тому що село Травневе – це переселенці із Польщі. Інша тема – це в нас, знову ж таки, поля, це якась така більше природня тема про природу, так, про якісь трансформації, і як люди себе відчувають в зовсім інших умовах, вони переважно всі з великих міст. Знову ж таки, є тема, яку люблять зачіпати наші митці, це також тема свободи і гідності, тому що наша резиденція саме присвячена Герою Небесної Сотні. Триватиме виставка до 11 вересня, вхід вільний. Анастасія Чечко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Міжнародна програма мистецьких резиденцій для молодих митців – це проект, що заснований на базі мистецької резиденції імені Назарія Войтовича, каже Людмила Нечай. За її словами, вона розвиває можливості для українських молодих митців. Мистецька резиденція імені Назарія Войтовича заснована громадською організацією «Конгрес активістів культури» у 2017-му. На честь наймолодшого героя Небесної Сотні, який загинув у лютому 2014-го. Тоді йому було 17. На цьому мить у мене все. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.